Я дуже люблю спів, люблю музику. Бог дав мені якесь мінімальне розуміння, мінімальний слух. Трошки граю на гітарі, трошки на баяні, толком ні на чому, а трошки на всьому. Дуже хочу бути корисний для Господа мого Ісуса Христа в тому, в чому можу бути корисний. І, скажімо, я замітив таку річ, як правило, там в церкві чи в церквах є певна така активна група, активісти, які виходять на сцену співати. А всі решту люди не задіяні, їм скучно, вони сидять в залі, вони просто слухають, вони прийшли на концерт. А десь людина хоче прийняти участь, людина хоче поспівати. Хай вона там не вміє професійно співати. Ти чув, як ми співаємо. Ми не ділимося на голоси, ми не співаємо там дуже красиво, там професійно. Співаємо так, як вміємо. Але люди хочуть співати разом. Людям це хочеться, приємно людям прийняти участь.